Рада ЄС погодила проект угоди про вихід Великої Британії з Євросоюзу. 27 міністрів закордонних справ схвалили документ на зустрічі у Брюсселі. Фінальну версію Лондон затвердив минулого тижня після 5-годинного закритого засідання Кабміну. Документ передбачає, що перехідний період триватиме ще 2 роки, а вирішення питання про кордон з Ірландією переноситься на пізніший термін. Брекзит коштуватиме королівству 39 мільярдів фунтів. У ЄС угоду називають справедливою та збалансованою. We are, in fact, at the decisive moment in this process. Настав вирішальний момент у цьому процесі. Ніхто не повинен забувати про прогрес, якого ми досягли в Брюсселі і Лондоні. Я радий, що міністри сьогодні підтримали загальний пакет документів, зокрема угоду про Брекзит. Нам зі свого боку ще потрібно визначити внутрішні процедури в ЄС для продовження перехідного періоду.